Слава Богу, брати і сестри, за цей гарний спокійний вечір. Ми вранці співали такий гарний псалом. От погибелі спасла мене милость Божья. Я коли співаю цей псалом, то мені якась такий, знаєте, трепет, і хочеться сказати слава Богові не просто так, а від серця щиро сказати. Якби ми подумали про себе, якби Господь не спас нас, якби ми були невіруючі людьми, як би ми уявили б свою долю, своє життя, яке б воно було б зараз? Хоч можна було б якось уявити. Можливо, багатьох з нас і не було б і в живих. І ми можемо тоді щиро уявити, що від загибелі спасла нас милість Божа. І коли ми в Домі Божому, це милість Божа. Коли ми молимося, це милість Божа. Над усім є милість Божа. І ми славимо нашого Господа, і величаємо. І ми шануємо Його. І я сьогоднішній вечір хотів би пороздумувати про пошану до Господа. Як в нашому житті, я собі так роздумав, і побачив, що пошана до Господа, вона пронизує всі сфери нашого життя. Де б ми не були, воно пронизує. Я хочу цей текст Слова Божого, знайомий текст Слова Божого, читати. Остання книга Старого Заповіту, книга пророка Малахії, із 6-го віршика, перший розділ. «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною, говорить Господь Саваот, вам, священники, що погорджуєте моїм ім'ям та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим ми тебе зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле? А як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси но подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер ублагайте ви Боже лице, і хай стане для вас милостивим. З ваших рук це було, то хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь Саваот. Брати і сестри, коли ми прочитаємо цю стару завітню книгу пророка Малахії, коли всю книгу цю прочитувати, ми бачимо, тут так іде, так як будь-то Господь дає запитання, і сам на ці запитання, як будь-то люди відповідають, питання-відповідь, дуже цікава книга. Книга пророка Малахії – це час, коли після того, як Неємія, Ездра, вони вже прийшли і почали відбудовувати храм, коли таке було вже, люди почали очищатися, вони звільнялися від тих жінок, звільнилися, що побрали з інших народів, і вони шукали лиця Господнього. Господь благословив їх, Господь зберігав їх, охороняв. Але пройшло небагато часу, і люди охололи в служінні Богові. Охололи. Прийшла формальність. Формальність прийшла і лицемір'я. І коли ми прочитуємо це, Господь дає такі приклади. Він каже, який знайомий для нас. «Шанує син батька, а раб свого пана. Якщо я вам батько, де пошана моя? Якщо я вам пан, де страх переді мною?» Початок цього запитання, яке Господь дає, він каже про пошану і про страх. Воно з'єднане між собою. Страх Божий і пошана Бога. Воно з'єднане між собою. І євреї знали, що таке шанувати батьків. Тому що закон про відносно батьків дуже був строгий. Я собі прочитував, навіть не особо колись так зауважував, що вихід, 21 розділ, говорить так, що хто вдарить батька свого чи матір свою, той буде вбитий. Отак було. Закон говорив конкретно, хто вдарить батька і матір, хай буде вбитий. І закон другий говорилося так, коли син був неслухняний батькам, і батьки брали, батько і мати привозили перед старших, казали, цей син неслухняний, він гультяй, він не слухається, то брали того сина і побивали камінням, щоб викоренити зло серед Ізраїля. Такий був закон. Брати і сестри, ми живемо час благодаті. Господь милостивий до нас.
Але я хочу сказати, брати і сестри, Бог дає нам цю науку. На той час Бог говорив це слово, а з цього слова ми можемо взяти для себе науку, і щоб нам шанувати Господа. І тому, коли Господь говорив це слово, я собі прочитував і згадував про те, про те батьківство. Бог називає себе батьком. Коли ми прочитаємо всю Біблію, Господь називає себе батьком, батьком нашим. Він називає, він Ізраїль називає як дітей своїх, яких він вибрав, як діти своїх. І він каже: якщо я вам батько, де пошана моя? І якщо я вам пан, де страх передо мною? Ви пам'ятаєте, в Авраама був такий вірний слуга. Елієзер такий слуга вірний був. І коли Авраам посилав його на таку відповідальне завдання, давав йому, казав: «Поклянися мені, положи руку під стегно, поклянися, що ти візьмеш для сина мого жінку із моєї рідні». І поклявся Елієзер і пішов. І ми бачимо, який вплив Авраам мав на цього слугу. Як цей слуга любив Авраама. І він казав, коли він підходив до того місця, він казав: «Бог Авраама, мого пана». І він поставив ті умови: якщо та дівчина вийде, вона напоїть верблюдів, вона скаже, у мене є, то це те. Отак віра Авраама, так раб цей був, настільки вірний Авраамові, що навіть коли Бог говорив, що до Авраама: «Авраам, полічи зорі, подивися на небо, які зорі, отаке було насліддя твоє». Але Авраам каже: «А як, звідки, якщо оцей слуга мій, Елієзер з Дамаску, тільки він може бути моїм наслідником?» А він каже: «Ні, він не буде. З твоїх, каже, з тебе вийде той наслідник». Цей слуга був вірним. І тому Бог не випадково, він каже, говорить Господь, що каже: якщо є вам пан, то де страх переді мною? Як той слуга любив Авраама, і він це завдання, яке дав йому Авраам, він виконав його завдяки довірі Богові. Він виконав його повністю і правильно. Брати і сестри, коли ми прочитуємо цей текст слова далі, коли Господь говорив про пошану, про страх, то ми далі прочитуємо, які претензії Господь давав для людей того часу, для священників. Він каже: «Ви приносите хліб занечищений і кажете: чим тебе ми зневажили?» Ви кажете: «Трапеза Господня погорджена». В російському каже: «Трапеза Господня не стоїть уваження». Тобто вони так охололи, що воно для них якесь таке буденне було. Можливо, його виконували часто, і воно для них вже стало якимсь буденним. Часто, можливо, для людей віруючих служіння стає якимсь буденними. Проповідники також стають буденними, і вони не хочуть іти в служіння. Я не знаю, чому так трапляється. Але, можливо, люди холонуть. І далі ми читаємо: «Коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле, а як кульгаве приносите, чи це не зле?» Брати і сестри, жертва, ми знаємо по закону, жертва повинна була непорочною. Непорочною. Я коли прочитував, згадав, можливо, хтось з вас читав ця книга, свідчення «Найщасливіші люди на землі». Здається, Демо Шакар'ян його написав, вірменин. І там він описує, така книжка, або можна сказати, свідчення, він описує, здається, початок 19 століття, коли його, можна сказати, там, дідусі його, чи жили в Вірменії. І вони були віруючими людьми, але не були хрещені Духом Святим. І приходили раз в рік, приїжджали до них росіяни віруючі. Вони були хрещені Духом Святим. І ми завжди готувалися, він нам описує, ми завжди готувалися до того прийняття. Ми чекали їх, ми разом славили Бога. І перед тим, як мені сказали, щоб теля, знайти в стаді теля, щоб його приготувати їм, цим людям, які приїжджали возами, сім'ями своїми, і ми разом мали общиння. І каже, я прийшов в стадо своє, і я побачив, було одне теля з бельмом на осі. Але, каже, я знав, мені в слово було в серці, що
непорочне треба. Це як жертва. Коли ми готуємо комусь щось, готуємо, це як жертва Богові. Він каже, я знав, що не. Але думаю, ніхто того знати не буде. І я, каже, одрізав ту голову в сарай, викинув десь далеко. І все це приготовили, ці люди приїхали. Але, каже, вони ставали молитися перед їжею і молилися до тих пір, поки їх наповняв Дух Святий. Так вони все робили з Духом Святим. І коли вони стали молитися, їх наповнив Дух Святий, і цей старий просвітер, сповнений Духа Святого, стає з того стола, іде в сарай той, і перед всіма виносить ту голову, яку він заховав з бельмом на осі, і виложив перед всіма. Брати і сестри, що можна сказати з цієї історії? Що для Бога було важно те? Здається, що тут такого? Головне, поїли все. Воно не... Для Бога було важно, бо в нього був стан серця такого. Він пошкодував найкраще для тих людей. А він думає, те з бельмом, хай лучше я його. Брати і сестри, пошана Богу виходить з нашого серця. Це стан нашого серця. Він пронизує все наше життя. Брати і сестри, він пронизує все наше відношення до діла Божого, до служіння, до людей, до любові один до одного, до братолюбства. Ви подивіться, останні дні Бог говорить через слово своє про братолюбство, про спільність один з одним. Це не випадково Бог говорить, тому що через це є пошана для нашого Господа. Я якось, здається, місяці, можливо, більше з одним братом зустрівся на роботі і кажу, давай разом пообідаємо десь. Ми пішли в Костку, там близько був магазин Костку, ми туди взяли собі там поїсти і сіли, помолилися перед їжею і сіли, їмо. Я так собі спостерігаю їм і спостерігаю люди. І люди собі сідають, їдять, хто в шапці, хто як кому удобно. Але коли у нас прийшов такий старший чоловік, я бачу, він так підійшов, сів, положив, зняв шапку своєю, схилився і молиться. Я кажу до його, слухай, дивися, Андрій, цей чоловік молиться, це людина віруюча. Брати і сестри, це пошана Богові, це пошана Господу. Боже, я дякую тобі, що ти дав цю їжу. Це дар Божий, коли ми можемо їсти, не тільки їжу мати, а дар Божий, еклесіаст каже, що це дар Божий, коли людина може їсти і пити. Не всі цей дар мають. Хтось має якусь хворобу, хотів би з'їсти, має гроші, має все, може найкраще з'їсти, а не може. Тому, брати і сестри, коли ми можемо кусок хліба з'їсти і кусочок сала з'їсти, це дар Боже, це благословіння Боже, і ми повинні шанувати і дякувати нашого Господа. І тому Бог говорить, каже, коли ви погордили, ви приносите в жертву сліпе, люди, можливо, хотіли жертву зробити для Господа, бачили, що те ягнятко вже скоро, можливо, його вже не буде, то чого його не віддати жертву Богові? А Бог бачив за наміри, Бог дивиться на намір серця нашого. Не так, що ми зробили, як те, яким наміром ми це робили. Брати і сестри, це спонукує нас до такого щирого служіння, не до формалізму, не до лицемір'я. Книгу пророка Малахії цитував Ісус. Книгу пророка Малахії цитував апостол Павло. Ми можемо і згадувати, де воно процитовано в заповіті. Коли ми читаємо Ісая 29 розділ, 13 віршик, Ісая говорить, «Губами своїми шанують мене, але серце своє віддалив від мене. Але страх їхній до мене заучена заповідь людська». Отак пророк Ісая пророкував. І це говорив Ісус. Ці слова говорив Ісус, коли говорив до фарисеїв. Він говорив про лицемірство. І він цитував ці слова пророка Ісаї. Ви подивіться, які паралелі проходять через всю Біблію. Біблія вся зв'язана тими невидими нитками, коли Господь говорить від одного пророка до іншого. І старого заповіту в новий заповіт, воно все пронизуєне Божим планом спасіння, Божої благодаті до нас, любові, щоб ми жили з Богом. Каже, губами своїми шанують мене. Брати і сестри, це страшний стан. Шанувати своє, але серце своє віддали від мене. І це був стан того часу. Коли вони кажуть, трапеза Господня, вона не стоїть уваження, бо вона погорджена. І Господь каже, принеси-но,
подібне своєму намісникові, чи тебе він подобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваоф. О, люди, коли йшли перед намісника, або коли вони хотіли вирішити якесь питання, вони готувалися до того. Вони не могли собі дозволити щось таке недобре, тому що вони знали, від цього залежить їхнє життя. І так часто ми кажемо, коли ти йдеш в Дім Божий, ти готовся. Коли ти йдеш в Дім Божий, ти одягнися так, як потрібно. Коли ти йдеш, часто люди кажуть, а що тут такого? А що тут такого? І втрачається ця пошана. А коли людина йде до роботодавця і знає, що їй треба представити себе, хто він є, то людина одягається гарно, вона знає, що треба їй одягнути, що їй сказати, вона заучує, тому що вона знає, що від цього щось залежить. Брати і сестри, наше життя залежить від Господа повністю. І тому Господь бачить наше серце. Брати і сестри, Господь бачить цей вечір, що ми прийшли перед Його лице. Коли ми прийшли в Дім Божий, це вже пошана до Господа. Це вже, коли ми взиваємо до Господа, це пошана для Бога. І воно зв'язано одне з одним страхом Божим. Коли ми читаємо Івана 5 розділ, 23 віршик, Христос говорить, щоб усі шанували і сина, як шанують отця. Хто не шанує сина, не шанує отця, що послав його. Коли ми прочитуємо трошки вище вже Івана 8 розділ, Христос докоряв тих людей того часу. Він казав, ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Ці люди, здається, шанували Бога, але Господь дивився в їхнє серце. І він казав, ви подивіться, які ці слова. Ваш батько – диявол. Ці люди казали, ми діти Авраамові. Коли Христос говорив їм про рабство, то вони казали, ми діти Авраамові, ми ніколи нікому рабами не були. Але Христос каже, ні, якби ви були дітьми Авраамові, то ви слухали б мої слова. І він говорить ці слова, ваш батько, диявол, і пожадливості свого батька ви виконувати хочете. І Христос, він говорив в їхнє серце, в їхній дух, і вони не любили його, тому що це світло приходило в темноту їхнього серця, і він викривав те, що було заховано в їхньому серці. І він викривав, воно освітлювало їх, і вони повставали перед такі вони, які є. Не такі, які вони показували себе, а такими, якими вони є. Брати і сестри, Богу не треба формальне служіння. Богу не треба формальна пошана устами своєму. Богу треба щире поклоніння. Коли тебе ніхто не бачить, коли ти щось робиш, ти роби його як для Господа. І в цьому треба себе привчати. В цьому треба себе привчати. Навіть коли любу роботу робимо, навіть на роботі роби. Так написано, Слово Боже каже, що все робіть як для Господа. Все як робіть, коли розмовляєш з кимось про когось, то відчувай, що і Господь чує те все. Брати і сестри, від цього приходить успіх церкви. Ми хочемо, щоб Бог діяв, щоб Бог зціляв, щоб Бог благословляв, щоб Бог спасав. Але у Бога є умови. Бог, коли ці люди, можливо, приходили і вони просили щось у Господа, і Господь казав, коли з першого розділу читати, з перших віршиків, він каже, я вас покохав, або я вас возлюбив. В русском каже, я вас возлюбив. І люди докоряли, як ти нас возлюбив? І там наводиться приклад про Ісава і Якова, я вже не буду за цього зачитувати, але коли ми проходимо цей розділ, він говорить, я вже говорив про жертву, про страх Господній, про пошану. Господь говорив також через пророка Малахію про соблазни. Він говорив про розводи. Він говорив про десятину і приношення. Він говорив про останній час. Він говорив про те, що люди, про тих людей, які ходять перед Божим лицем. І я ще буду прочитувати ці тексти Слова Божого. Господь говорив, що я ненавиджу розвід і тим, хто насильством покриває одежу свою. Коли ми прочитуємо з другого розділу
із 17-го, із 16-го віршика. Давайте я із 16-го і до кінця цього року два віршики. «Бо ненавиджу розвід, говорить Господь Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваоф. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте. Словами своїми ви мучите Господа, та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим, кожен, хто чинить лихе, той добре у Господніх очах, і він у них уподобання має, або де Бог правосуддя?» Отак, отак люди говорили. Люди були розчаровані в Бозі. Часом буває, що люди віруючі також розчаровані в Бозі, коли трапляється не так, як ти хочеш, не так іде, коли приходять страждання, переживання в наше життя. І, як недавно прочиталось на молитовному служінні, псалом, де Давид каже такому, що приходять до мене і кажуть: «Де твій Бог? Де твій Бог?» Отак люди розчаровуються. І так люди в тому час розчаровані були. І, вони, і Господь каже: «Словами своїми ви мучите Господа. Ви мучите Господа. Ви питаєте, чим ми мучені? Говоренням вашим, кожен, хто чинить лихе». І далі я буду проходить цей текст, ці розділи. Давайте, третій розділ говориться про десятину, про приношення. І 13-го віршика я прочитаю третій розділ. «Жорстокі ваші слова проти мене, говорить Господь. А ви кажете, що ми на тебе казали? А ви кажете, марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу, то ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваофа. А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають». Це щось подібне, коли ми прочитаємо псалом Асафа, коли він каже: «Мало я не послизнувся, коли я побачив успіх безбожних». Коли цей прочитують псалом Асафа, то, здається, часто людина засліплюється, вона тільки бачить успіх безбожних, а падіння безбожних не бачить. Щось одне вона бачить. Але коли Господь відкриває очі духовні, то він починає бачити і каже: «Ти на слизькому поставив їх». В російському каже: «На скользких путях ти їх поставив». І коли ми читаємо далі цей розділ, 16 вірші каже: «Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухавсь Господь і почув». Брати, сестри, дивіться, прислухавсь Господь і почув, і перед обличчям Його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає імення Його. Брати, сестри, зауважте, про нас пишеться ця пам'ятна книга, де ми шануємо Господа, де ми маємо страх перед Ним, де ми все робимо перед лицем Господнім. Коли ми згадаємо Йосипа, той момент в його житті спокуси ніхто не бачив, але Господь це бачив. Господь це бачив. І яка Господня милість велика! Прийшла спокуса, але страх перед Богом провів його в цій спокусі. І ми бачимо, який наслідок благословіння. Треба було пройти пониження, треба пройти було страждання, болі, але було, яка була висота. Брати, сестри, так і подібно. Господь каже, змовлялись тоді один з одним. Вони бачили це все, ці люди. Коли Ілля скаржився Господу і казав: «Господи, я один залишився», то Господь йому таке слово каже, що каже: «Я зберіг собі 7 тисяч, які не поклонились Ваалові. Я зберіг собі». Ілля і не знав того, але в Бога пишеться пам'ятна книга. Бог бачить тих людей, які дивляться на все це, але вони тримаються страху Господнього, пошани Господньої. І, як тут написано, страх перед Господом має і поважає імення Його. «І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваоф, на той день, що вчиню, змилосерджуються над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому». І ви побачите знову, і ви знову побачите різне між праведним
та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Коли це показується? Коли ця різниця показується? А тоді, коли приходить випробування. Коли приходять інші обставини в житті, і тоді відкривається все. Відкривається все. Тому що Слово Боже каже, що нема нічого тайного, яке б не було б викрите. Нема нічого закритого, яке б не відкрилося. І тоді побачити цю різницю. Я хотів би ще зачитати один такий текст, який я собі роздумував. Це буде перша книга Самовілова, знайомий текст Слова Божого. Перша книга Самовілова з другого розділу, із 30-го віршика. Давайте з 29-го. «Чого ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував синів своїх більш як мене, щоб вони потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому то слово Господа Бога Ізраїлового таке. Говорячи, сказав я, це була обітниця Божа, дім твій і дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє, не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені». Було слово Господнє і обітниця. Часто бувало так, що до когось є пророче слово. Господь каже, я тебе благословлю, я тебе проведу. І приходять обставини в житті і не трапляється. І людина каже, невірно Бог говорив. Але людина часто не аналізує себе або свого життя, що сама людина, можливо, була невірною і переступила завіт Божий. І тому це слово було таке, що дім і дім батька твого будуть ходити перед лицем моїм аж навіки. Але була умова навіки тоді, коли ви будете ходити зі мною, коли ви будете берегти мій заповіт, коли ви будете стояти перед лицем моїм. І ви подивіться, який присуд. Не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. І прийшла біда на дім Ілія і навіть на всі покоління його. І він, Господь говорив, що каже, не буде старого в твоєму домі. Але, каже, я оставлю когось, щоб, каже, дати біль для твоєї душі. Брати і сестри, це таке застережливе слово, я читаю, його старого заповіту. І для нас, можливо, ми шануємо Господа, ми в страсі ходимо перед Богом. Але Господь завжди дає своє застереження, щоб ми дивилися за собою. І коли ми читаємо четвертий розділ книги Малахії, прекрасний розділ, розділ обітниці Божої, бо ось наступає той день, що палає як піч, і стануть всі пишні та кожен, хто чинить безбожне соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки. А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його. І ви вийдете і поскакаєте, мов ті ситі телята, і безбожних топтати ви будете, бо стануть за попіл вони під п'ятами ніг ваших в той день, що його я вчиню, промовляє Господь Саваоф. Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав я на Хориві, устави і права щодо всього Ізраїля. Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане великий і страшний, і приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляття. Ці слова, останні, можна сказати, п'ятий віршик, цитував Ісус Христос, коли говорив про Івана Хрестителя. Він каже, я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане великий і страшний. Переді мною брат говорив за останній час, що ми живемо в останній час, і прийде цей день Господній. Але як важливо, брати і сестри, щоб нам бути тими, які
над якими зійде це сонце правди. Але для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди і лікування в проміннях його. Зійде. А можна сказати, що воно вже зійшло в Ісусі Христі, нашому Спасителі. Ми мали прекрасне ранкове служіння. Ми всі були в цих думках і роздумах про нашого Господа Ісуса Христа, про Його жертву, про Його лікування, про кров Його, яка лікує. Брати свідкують багато разів, що приймаючи чашу, вони отримували зцілення. Брати і сестри, це лікування. Це те, яке ободряє, яке укріпляє нас в нашому житті, яке дає нам силу і благодать. Це кров Ісуса Христа, це жертва Ісуса. І коли ми співаємо цей псалом, взглянь, грішник, взглянь на рани Христа, на черновий вінець. Брати і сестри, коли ми дивимося на хрест Голгофи, ми бачимо себе по-іншому, ми бачимо те, що Господь постраждав. І цей четвертий розділ каже, бо наступає той день. Це попередження було. І далі, коли ми знаємо історію, 400 років не було пророчого слова. Не було пророчого. Це останнє слово було як застереження для того часу. І Христос, коли прийшов, Він відкривав серця людям. Він відкривав, і ми читаємо, Він приверне серце батьків до їхніх синів. Брати і сестри, пошана або неправильна пошана, втрата страху Божого приводить до конфлікту. Конфлікту дітей, батьків, сімейні проблеми. І ми бачимо це. Але, каже, Він приверне серце батьків до їхніх синів і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. Брати і сестри, я буду закінчувати цю проповідь, але я собі згадав один псалом, ми його співали на Україні, і хотів би так прочитати його. Такий прекрасний псалом. «Без п'ятна і порока, слышишь церковь Господня та слово сказав, о не слишком ли строго? Нет, святое в святые войдет небеса. Разве может невеста к Иисусу в запачканном платье прийти? Там не будет ей места, церковь Божья, в каком одеянии ты. Пусть не будет пылинки, чтобы в небо войти, никого не стыдясь. Ты на узкой тропинке, не сворачивай в сторону в липкую грязь. Ты должна быть святою. Кто-то пусть оскверняется, только не ты. Это многого стоит, но не больше того, что Иисус заплатил. Аминь.